Христос Воскрес! Дорогі Христі, брати і сестри, сьогодні вівторок, 24 травня 2022 року, і Україна переживає уже 90-й день цієї кровопролитної війни, яку Росія розпочала проти нашого народу і нашої держави. Уже третій місяць Україна стоїть в тій боротьбі проти ворога, який багато раз перевищує нас своєю кількістю, своїм озброєнням. Справді, сьогодні в Україні Давид протистоїть Голіатові. Майже увесь Східний фронт є у вогні. Наші міста і села потерпають від тотальної війни, тому що ворог винищує усе на своєму шляху. У вогні наша Луганщина, наша Донеччина. Ворог обстрілює Миколаїв, Дніпропетровщину. Наша Харківщина мужньо бореться. Ворог знову накопичує зброю на білоруському кордоні, на кордоні російському, на півночі нашої держави. І таким чином, навіть недавно звільнені території знову потерпають від щоденних майже ворожих обстрілів. Але Україна стоїть, Україна бореться. І справді, сьогодні ми вдячні захисникам нашої батьківщини за те, що побачили новий ранок, за те, що можемо сьогодні з вами розмовляти і роздумувати над Божим Словом. Ми сьогодні справді відчуваємо, що український народ об'єднався як ніколи в ім'я захисту своєї батьківщини. Я би хотів сьогодні з вами продовжити роздумами над так званими чужими гріхами. І один із тих чужих гріхів називається так – на гріх дозволяти. Кожного разу, коли ми створимо простір у нашому особистому житті, в суспільному житті для злочинів, коли ми прямо чи непрямо дозволяємо на гріх, ми стаємо співучасниками тих злочинів, які тоді відбуваються. Дозволяючи на гріх, ми стаємо відповідальними за те, що вчинить грішник. І тепер, в тих днях, в Україні саме оцей вид гріха якось по-особливому став явним. До України прибула велика кількість міжнародних слідчих для того, щоб розслідувати, вивчати військові злочини росіян, які вони чинять на українській землі. І нашим очам відкриваються жахливі речі. Ми бачимо, що російське військо, російські офіцери, російське командування не тільки дозволяє вбивати мирне населення, гвалтувати жінок, дітей, чоловіків, і то публічно, але до цього заохочує. І сьогодні звірства проти цивільного населення стають невід'ємною частиною цієї ідеологічної війни проти українського народу. Війни зі злочинами, які сьогодні світ кваліфікує як геноцид українського народу. Той, хто справді дозволяє вбивати і гвалтувати, особисто стає вбивцею і гвалтівником. На фоні вивчення, розкриття отих злочинів проти людяності, особливо кричущим є вчорашній виступ очільника Російської православної церкви на 30-х міжнародних освітніх читаннях
які відбуваються у Кремлі. Там патріарх Кирил закликав, особливо учителів основ православної культури, виховувати дітей на прикладах так званих героїв, які сьогодні воюють в Україні. Героїв так званих, які сьогодні буцімто із зброєю в руках захищають Росію. Патріарх, можливо, до кінця не сказав, які приклади він має на увазі. Але сьогодні, чуючи крик, плач покалічених душ в Україні, чуючи голос невинної крові, невинно замордованих жінок, дітей, чоловіків, голос, який кличе із землі до Бога, із серця звичайної людини виривається плач: Боже, спаси і сохрани усіх людей від такої православної культури. Боже, навчи нас любити. Навчи нас у любові до Бога, до Тебе, до ближнього нашого, любити і прощати. Боже, дай нам силу для того, щоб не створювати простір для гріха, для злочинів у нашому особистому житті, у нашій культурі, у нашому світі. Боже, благослови українське військо. Боже, прийми сльози, плач, молитви мільйонів українців, жертв цієї війни. Боже, вигоюй рани твоїх дітей. Боже, благослови українське військо і даруй усім нам, твоєму людству, мир і врятуй нас від злочинів війни. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!